Тут вогню радіють як ніхто, адже старовинні котельні та турбіни, за словами майстрів, не можуть простоювати без роботи. Минулого четверга, 10 серпня, їх різко зупинили, порушивши технологію. Вчора фахівці побачили наслідки такої зупинки. Під час розпалу котлів появилися дефекти по прокладках на засувках, сальниках. Запускали котли майже 4 години. На повну потужність ТЕЦ-1 запрацювала лише опівночі. Але наразі нормативного тепла вона не дає. Для цього потрібно добу працювати в холосту. Треба прогріти не тільки котел, треба прогріти всю паропровід, всі турбін паропровід. Це означає, що котел повинен з нульовою, без віддачі людям тепла працювати майже сутку. Та от львів'ян механізм роботи ТЕЦ-1 не цікавить. Пан Валерій переживає за те, що йому таки доведеться платити за гарячу воду. Адже з крану вона текла, щоправда, холодна. Вони, де гаряча вода, пустили холодно. Понімаєте? А хто бере із лічильників, то вода пробігає через лічильник гарячої води. Якщо у кінці місяця йому таки принесуть платіжку з кругленькою сумою, чоловік буде змушений звернутися до суду. Закон на боці споживача, щоправда, перед тим йому доведеться зібрати кілька документів. Укладаються акти з ЖЕКом, якщо ЖЕК не хоче, то за підписом двох сусідів про те, що такого дня з такої-то перепотаку не було гарячої води. Ці акти є достатньо доказовою базою в суді. Але в справедливість Феміди вірять не всі львів'яни. Нема віри в те, що виграєш той суд. Нема віри в те, що можна дійсно щось відстояти, свої права. В управлінні захисту прав споживачів переконані винні ЛКП та Львівтеплоенерго. Вони ж і мають компенсувати львів'янам брак комфортних умов. Згідно договорів, там чітко передбачено, що припинення подачі гарячої води, теплопостачання до їхніх помешкань зумовлене для проведення профілактичних ремонтів, для певних випробувань. А просто відключення, воно не попадає під фас-мажорні обставини.